начала в 6 часов утра дивиться крышу. Із самого ранку окупанти гатять по мирному Херсону, вдарили по Свято-Катеринському собору. Там надзвичайникам довелося приборкувати вогонь. Просто під час ліквідації наслідків відбулась повторна атака. Постраждали три пасажири тролейбуса, який проїжджав повз. Тяжкі травми отримав 74-річний чоловік, а ще поранені чотири рятувальники. Навіть і вилізли на кришу, видно їх увиділи і почали просити по пожежникам. Восьму добу поспіль окупанти масово атакують столицю шахедами. Цієї ночі на підльоті до Києва ППО ліквідувала майже 15 ворожих безпілотників. Про це повідомили у міській військовій адміністрації. Постраждалих та руйнувань немає. Противник атакував з північного напрямку Брянська область ударними БПЛА типу «Шахед». Усього зафіксовано пуски 15 цих дронів. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії із ППО інших складових сил оборони – усі ворожі БПЛА знищено. Минулої ж доби ворог 35 разів гатив по Сумщині з мінометів, артилерії, гранатометів та гелікоптерів. Всього зафіксували близько 200 вибухів. Постраждалих немає, втім є руйнування у деяких громадах. Атакували і Запорізьку область. 80 обстрілів по 21 населеному пункту. Ракетами, безпілотниками, авіацією та артилерією били по мирних. Через влучання ворожих снарядів по селу Преображенка загинула 58-річна жінка. Зруйновані майже півсотні будинків, складських та господарських приміщень, а ще об'єкти інфраструктури. ЗСУ просувається під Вугледаром та женуть окупантів геть. Спроби ворога захопити місто провалені. Тим часом росіяни пішли у контратаку на Бахмутському напрямку. Намагалися наступати ще на кількох – Курдюмівському, Андріївському та Кліщіївському. І ці спроби також були безуспішні, повідомили у Генштабі. Сили оборони України продовжують стримувати штурм. Тривожно у Криму. Останні два тижні після підривів Керченського мосту там щодня вибухи та прильоти. Про це повідомив голова Менджлісу кримсько-татарського народу. Каже, через очікування місцевих на звільнення території окупаційна влада намагається тиснути на народ. Проводяться масові рейди, саме рейди, бо заходять доми, ведуть різні такі нібито пояснювальні бесіди, без всяких формальних оформлень, вилучають телефони, проглядають різні там інформації, накопичують якісь дані. Альбіна Гриненко, Дмитро В'єтров, новини 11 каналу.